Генпрокуратура оскаржила рішення кримського парламенту про призначення Сергія Аксьонова прем'єром автономії та проведення референдуму щодо розширення повноважень Криму. Протизаконним у ГПУ назвали і призначення керівників прокуратури в Криму. ГПУ закликає військовослужбовців Збройних сил України дотримувати присяги і попереджає, що її порушення є державною зрадою. Військовослужбовці Збройних сил України повинні пам'ятати, що вони присягали на вірність українському народу. Відтак виконання ними вимог щодо здачі зброї, залишення військової техніки і місць дислокації буде розцінюватися як державна зрада із відповідними правовими наслідками.